Сергій Савінов загинув 30 серпня поблизу села Водяне на Донеччині. 23-річний морпіх отримав несумісне із життям поранення під час обстрілу позицій українських захисників. У 36-й бригаді молодший сержант Савінов служив за контрактом. Прийшов одразу після строкової служби. Біля будинку збираються односельці, родичі та побратими. Антон із позивним Іва – друг Сергія. Чоловік говорить, з вересня 2017 року були пліч-опліч разом. Під час чергування, коли ми стояли в Широкіно, у нас так співпадали зміни, що я його міняв або він мене міняв. І завжди, коли ми друг друга міняли, то ми піднімалися на пост і завжди пили з його кружки. У нього була термокружка така на всю, напевно, роту на той час. Пили гарячий чай. Це під час зимою, вже ще сніг був, мороз. І це завжди або я роблю чай, ми п'ємо разом, ще хвилин 20-30 стоїмо на посту, або він. Це в нас була така традиція. Сьогодні Антон привіз талісман Сергія, який загубився після поранення під час евакуації. Чоловік знайшов його, коли обходили позиції. Білий пластмасовий крестик на пластмасовій білій цепочці. То йому передав, на жаль, теж покійний побратим, який погиб, виконуючи бойове завдання в Широкіно, прошу ротацію. Але заздалегідь, за пару днів до смерті, він передав його Сергію. От. І цей талісман, цей крестик білого кольору, завжди був Сергієм. Завжди я знайшов цей крестик, і я його впізнав, я знав. Ну, я дуже добре Сергія знав, був кращим товаришем. То я забрав сьогодні і його поклав його до труни, до крестика. Прощається із Сергієм його класний керівник Сергій Степанюк. Згадує останню зустріч із колишнім учнем. Говорить, Сергій наче щось відчував. Я з ним зустрівся останній раз в квітні цього року, коли він прийшов до нас в школу, якраз весняні канікули були. Спілкувалися, багато він розповідав. Знову ж таки, мене от, я спілкуюся з ним і дивлюся, який розсудливий, як він тверезо ставиться до речей. Ну, не дожив 2 місяці до 24 років, і все мене от зараз згадує, і все він тоді от говорив про снайперів, про те, як оце, як от саме ті тяжкі втрати, що саме вони. От я не знаю, як він вроді як відчував, щось таке, наче було. Труну супроводжує військовий оркестр. Процесія йде селом кілька кілометрів. На Мар'їнському кладовищі відспівують священники. Прощальні слова командирів та побратимів. Ніхто ніколи не знайде слів, які могли б втішити горе та біль сім'ї нашого брата. Ніхто ніколи не знайде тих слів виправдання тієї тому вбивці, який зробив таке нашому ворогу, який прийшов на нашу землю. Командування військово-морських сил висловлює свою вдячність батькам, рідним загиблого. Ми сумуємо разом і будемо сумувати так, як і ви, кожного разу. Ми хочемо попросити вас, рідні, вибачення, що не вберегли. І обіцяємо, що за кожну таку втрату ми будемо мститися в 10 разів більше. На превеликий жаль, незалежність здобувається такою ціною. Забирає кращих і кращих. Вибачте. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.